Знову новини у файному ранку. Продовжуємо інформувати вас про найважливіше. Сьогодні в обласній бібліотеці для молоді розпочнуться безкоштовні курси вивчення англійської мови. Проводитиме їх канадієць українського походження Тарас Малюжинський. Він працює вчителем в канадській школі. До України приїхав під час літньої відпустки. За його словами, заняття відбуватимуться в неформальній обстановці, навчатиме граматики, акцент зробить на спілкуванні англійською. Зазначу, курси діятимуть щодня до 13 липня. Для школярів заняття розпочинатимуться о 15-й годині, а для дорослих – о 18-й. Лікарі швидкої за добу в області 438 разів виїжджали на виклики, в Тернополі – 147 разів, а за ніч – 68. Госпіталізували за 24 години в обласному центрі 38 людей, за ніч – 17. Медики надавали допомогу 21-річному хлопцеві у селі Яблунівка Підгаєцького району, який напився отрути для щурів. Його госпіталізували до Підгаєцької районної лікарні. Решта людей, які викликали лікарів, скаржилися на болі у животі, серці, аритмію та головний біль. Також на розлади шлунково-кишкового тракту та підвищення артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. За добу на Тернопільщині сталося дві пожежі. У селі Перинівці Зборівського району зайнялося сміття на стихійному сміттєзвалищі. А у селі Іване Золоте Заліщицького району горіли післяжнівні залишки. Рятувальники вогонь загасили, травмованих не було. Причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. І у лісі біля хутора Манюхи Зборівського району виявили вибухонебезпечний предмет часів Другої світової війни. Це артснаряд калібром 76 мм. Ніхто не постраждав. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні частина Тернополя залишиться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 17 години за адресами вулиця В'ячеслава Чорновола, 2, вулиця Кульчицької, 1-4-6. І з 9 до 13 години не буде світла у мікрорайоні Пронятин. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на завершення втішна новина. За вихідні у Тернополі народилося 24 немовлят. В Тернопільському перинатальному центрі, що на БАМі, народилося 18 діток, з них 13 дівчаток і 5 хлопчиків. Про це нам повідомила медсестра Наталя Ятищук. А у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося 6 малюків, з них 4 хлопчики і 2 дівчинки. Про це розповіла акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Я передаю слово своїм колегам.